Катя, а про яку професію ти мріяла в дитинстві? Оскільки з 3 років я спостерігала за мамою журналісткою і практично виросла на телебаченні, то інших думок, як продовжити твою справу, в мене і не виникало. Тому впевнена можу сказати, що моя мрія в цьому році здійснилася. Це чудово, я впевнена, що у наших глядачів мрії та бажання також здійснюються. Незважаючи на погоду за вікном, я бажаю, щоб в особистому прогнозі переважало яскраве сонце та тепло. Дощі були лише грошовими та рясними на удачу. А вітер та буря нехай розганяють негатив та поганий настрій. Бажаю всім знайти свій особистий рецепт щастя. У мене він простий. Оточуйте себе тільки найріднішими і близькими людьми. І не тільки в новорічну ніч. Здоров'я вам невичерпного. З Новим роком! Та Різдвом Христовим!